Добрий день. Пропонуємо вашій увазі перегляд відео з нанесення декоративної штукатурки компанії Feidal Lava. Це структурна декоративна штукатурка на акриловій основі. Її властивістю є нанесення яскравих перламутрових декорів з 3D-ефектом. Наноситься матеріал всередині приміщень на суху підготовлену стіну. Перед нанесенням матеріалу ґрунтуємо стіни ґрунтом глибокого проникнення. Також фарбуємо стіни фарбою компанії Feidal Matte Latex в колір матеріалу. Матеріал наноситься в два шари і заглажується.